У Смілі відзначили День спільнодії з заходом під назвою «Творчість як складова нашої стійкості». Подія відбулася в Смілянському мистецькому ліцеї «Успіх» Черкаської обласної ради та стала частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я, ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Ви сьогодні навчаєтесь в такому гарному закладі. Ви такі творчі, такі талановиті. У вас є сьогодні можливість розкритися. І ви наше майбутнє. Якраз ваша через мистецтво стає гарною ваша душа. Через мистецтво ви стаєте сильними. Тому я бажаю вам наснаги, я бажаю вам здоров'я, я бажаю, незважаючи на те, що країна в війні, на обличчях мати посмішки і ростіть щасливими у вільній нашій країні. Я вашу школу дуже люблю. Тому що тут поєднані ті речі, які надихають. По-перше, це талановиті діти, тому я вас дуже прошу сьогодні собі дуже гучно поаплодувати. Безліч мистецьких осередків, які сьогодні нам дозволяють виявити всі наші емоції. Це і гнів, і сум, і страх. Творчість стілює, мистецтво стілює. Цілює нашу душу. Там ми вкладаємо всі наші страхи, ми вкладаємо всі наші мрії. І наша мрія сьогодні всіх об'єднує одна – це процвітаюча, переможна, квітуча Україна. А ви є тим маячком, тим світлом, до якого ми йдемо і за яким ми йдемо. Тому я сьогодні дуже бажаю вам провести творчо, натхненно, з ентузіазмом цей день. А саме головне, що всі твори мистецтва, які сьогодні ви будете виготовляти, будуть представлені на регіональній виставці. Захід розпочався з виступів школярів, які продемонстрували свої творчі роботи під звуки патріотичних пісень. Моєї країни немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро терекони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, рабка. Хай завжди співає в серці зоря, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Від матері до доньки, від батька і до сина, воля росте у воні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, це та земля нам роду, ми всі одне на місто, і чорна вниці сходять. Школярі презентували також свої хендмейд витвори, від художнього ліплення з глини до декоративних прикрас з природних матеріалів. Хлопці і дівчата такі різні намистини з глини, вони до нас приносять їх, ми їх розмальовуємо і збираємо ось такі намисти. Робимо ми їх з метою популяризувати українське, поширювати його. Воно зараз стає наразі дуже популярним, сучасним. Сьогодні ми робимо модулі такі, діти навчаються робити, теж раз другий урок. Таких потім ми виготовляємо таких прикрасів. Це піраміда, називається такий павучок, а оце модульні павучки. Добрий день! Рухи молодці! Боже, яка краса! Це першачки наші. Яка гарна! Які ви молодці! Ось народжується тут співоку, народжується на мисто. А Тарій Федорович у нас гончар, гончарний. Мистецтво завжди було важливою складовою емоційної підтримки. І цей захід ще раз доводить, що творчість здатна надавати сил та долати труднощі.